Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурилович, і мені буде дуже приємно провести з вами наступну передачу. На дату 18 лютого Торонтський відділ Комітету Україно-Канади разом з театральним ансамблем «Заграва» підготовлюють дуже цікаве свято героїн. Уляна Глинчак була на репетиції концерту і нині покаже уривки цікавої програми цієї імпрези. У своїй сторінці Рон Кахут поговорить з парламентською помічницею міністра Христі Фріланд про цікаву парламентську програму стажування в Отаві, якою опікується Конгрес українців Канади і на яку запрошують всіх українських студентів Канади. Сьогодні в сегменті «Розмови про культуру» Таня Стех розповість про презентацію третього тому англомовної історії України Руси Михайла Грушевського і про святкування 40-ліття Канадського інституту українських студій. Продовжуємо сьогодні цікаві життєві поради нашого терапевта Ростислава Шемечка. Незалежний журналіст Дмитро Тузов, відповідаючи на ваші питання, сьогодні розповідає про колоритний марш «За майбутнє», що відбувся в Києві минулого тижня з вимогою негайної відставки президента Порошенка. Сергій Іванов поверне вашу увагу до демократичного дороговказу Нового Майдану недалеко від Верховної Ради в Києві. Відразу після реклам подаємо офіційні новини з України і тоді підсумки цих новин англійською мовою за редакцією Тані Стех. Після цього Юрій Білинський, редактор «Нового шляху», розповість про світ фінансів Канаді, а далі в програмі Олександр Яблонський про український спорт. Повернемось до вас після короткої перерви.